Миколаївська вишита ялинка – це унікальний проєкт, який проходить в Миколаївському обласному краєзнавчому музею. Мета організаторів – створити оригінальні ялинкові прикраси з вишивкою. Керівник проєкту Світлана Романенко розповіла, що найстарішу вишивку в Україні знайшли під час розкопок в селі Ковалівка Миколаївської області. Вона датується першим століттям нашої ери. У похованні знатної сарматської жінки знайшли залишки одягу, пошитого з шовкової тканини та оздобленого вишивкою золотими нитками. Світлана Романенко розповіла, які традиційні малюнки були на вишивках наших пращурів. Ми переснімаємо орнаменти, старинні орнаменти з наших рушників і з сорочок. Це, ну, порядка, мабуть, 800 різних предметів. У нас в фондах храниться около 450 вишитих рушників і більше 120 сорочок вишитих. Ми переснімаємо орнаменти, які можна адаптувати під вишивку. І потім пропонуємо учасникам наших майстер-класів ці орнаменти відшити, повторити. Повторити либо в той цвіт цветовой гамме, которая характерна для Николаевщины. Ну, если кто-то хочет свою цветовую гамму создавать, он это делает. На кожному занятті відвідувачам допомагають професійні художники. Партнерами нашего проекта является творческое объединение Прибужья, Николаевское отделение Национального союза мастеров народного искусства Украины. То есть они проводят мастер-классы, они обучают ребят, как правильно вышивать, как делать чисто изнанку, чтобы не было ни узелков, ни ниточек на обратной стороне. Мы им очень благодарны за то, что они не отказывают и принимают участие в нашем проекте. Я думаю, что вот первые шаги по воспитанию горожанина, настоящего горожанина, человека, который безмерно любит наш край, вот они должны закладываться именно в музее, посещение музея, вот с таких проектов, с различных мастер-классов, встреч с мастерами, когда наши молодые люди чувствуют себя жителями нашего города, настоящими жителями. И вот в ходе реализации этого проекта, как-то мне кажется, что должны они почувствовать связь с предыдущими поколениями. Не то, что они сегодня живут в современном мире, а что до них кто-то здесь жил, строил, развивал наш город. И мне кажется, что это очень важно.